Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 травня. Сьогодні у випуску. День перемоги без сутичок та провокацій. Саме так відсвяткували у Сумах 9 травня. Зі світлинами героїв війни близько тисячі сумчан пройшлися вулицями міста. Пережили. У Сумах презентували книгу спогадів про Другу світову війну. День перемоги без сутичок та провокацій. Саме так відсвяткували у Сумах 9 травня. Цьогоріч влада закликала городян відмовитися від партійної символіки, аби уникнути протистоянь. І сумчани дослухалися. Про мирний мітинг реквієм у час непроголошеної війни дивіться далі. Травневий ранок 69-ї річниці Великої перемоги в Сумах розпочався з покладання квітів до пам'ятника скорботній матері, яка оплакує своїх загиблих синів та дочок. Чиновники духовенства та городяни також вклонилися польському солдатові. Пам'ятник братській дивізії, що дислокувався в Сумах у 44-му і втратила тут своїх воїнів, з'явився в місті минулого року. Втім, більшість сумчан традиційно зібралися біля меморіалу вічної слави. Хочеться дітям розказати, що це великий праздник, щоб наші діти теж об цьому знали. Ну, а війна війною. Це наші защитники, що нас захищали на війні. Я вважаю, це потрібно пам'ятати, цінити і завжди вспоминати. І кожен 9 мая не слухати нікого, а виходити на парад і гордитися своїми дідами. Попри відсутність параду біля пам'ятника Альоші, ніде яблуку впасти. З георгіївськими стрічками та особливим знаком – червоним маком на грудях – люди йдуть віддати шану фронтовикам. Цей день розумні люди завжди будуть пам'ятати його. І не будемо сьогодні на ті життєві, як називається, непонятні моменти, що у нас сьогодні в державі. То саме головне, що, мабуть, більше свята, яке об'єднує всіх, немає, крім 9 травня. І тому я поздравляю ветеранів, в першу чергу, поздравляю всіх-всіх сумчан. Ветерани, вітаю вас зі святом. Я хочу, щоб вони були здоровими, бадьорими, щоб вони ніколи не хворіли, щоб ми могли з ними ще довго-довго спілкуватися. Я хотів би побажати сумчан, щоб ми пам'ятали, що це свято, і пам'ятали, що це свято пройшло до нас через велике горе. І потрібно пам'ятати тих людей, які віддали за наше життя, своє життя, і ніколи цього не забувати. Для них винуватців свята цей день особливий, священний, бо йшли до нього ціною здоров'я і життя. В окруженні були 6 суток, в лісу, в болотах, ні пили, ні їли, думали, що погибнемо, але залишилася жива. І зараз я дожила, мені 92 роки. Сьогодні ж, говорять, і уявити не могли, з якого боку в Україну може знову прийти біда. Мені б хотілося, щоб закінчилась ось ця глупа війна, яка Росія почала з Україною, яка нікому нічого не дасть, але принесе велике кількість жертв нікому не нужних. Це вони, сивочолі герої нашого часу, встановлювали над Рейхстагом прапор перемоги. Нині на сонці виблискують їх бойові ордени, на обличчі сльози, а в руках – квіти. І це лише маленька дещиця вдячності від держави. В цьому році кожен ветеран Сумської області і кожен ветеран України, а їх 48,5 тисяч України, отримали одноразову допомогу до 9 травня. Розмір цієї допомоги від 2020 гривень до 2550 гривень. І вона в цьому році була збільшена десь на 7-10%. Уряд винайшов гроші, і влада кожному ветерану до копійки їх виплатила, і жоден ветеран не був забути. Вічна слава загиблим героям, вічна слава живим героям. Сьогодні завдання наше, щоб 9 травня було не єдиним днем, коли шанували ветеранів. 9 травня повинно бути в нашому серці кожного громадянина. 9 травня повинно бути кожен день для наших дорогих, великих ветеранів війни. Попри напружену ситуацію в країні, сумчани вірні традиціям і шанують своїх героїв. Єдине, чого нині побільшало – національного колориту. Всюди вишиванки, державні прапорці та стяги. Саме основне, що ось він воював і залишився
Живий. Ми своїй жизні не щаділи, захищає отчий дом, страну родную. Отстояли, победили всіх ворогів в боях за родину святую. Перемога за нами. Воювали і побіділи. Слава Україні! Ніна Паустовська, Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. 9 травня зі світлинами своїх родичів, героїв війни, близько тисячі сумчан пройшлися вулицями міста. Вшанували славетний подвиг ветеранів в рамках акції «Пам'ятай ім'я своє». Із квітами та світлинами в руках щороку на театральній площі Сум збираються ті, хто не забув про героїчний подвиг своїх рідних. Дідусь Олени отримав бойове поранення, захищаючи Сталінград. Його фото жінка сьогодні принесла із собою. Це пам'ять моєї сім'ї, крім того, що це пам'ять міста. Це ще дуже особисті спогади моїх рідних і близьких, які розповідали про війні дуже багато. Для деяких родин ці світлини чи не єдина пам'ять про рідних. На фото колись звичайні солдати і офіцери, а нині справжні герої війни. Тут мій прадід, який пройшов цю війну, побив Берлін 41-го року. Федор и мой прадед, который погиб под Севастополем в 42-м году. Мы их не забыли. По памяти наших ветеранов надо самого малочка, то есть помнить эту историю. Акция. Ну, дань памяти, прежде всего, людям, которые отдали свои жизни, да и тем, которые не отдали. Наверное, хотели, чтобы мы могли выйти сегодня, просто подышать воздухом под солнцем. День Победы – это великий праздник. Это день освобождения нашей страны от фашистских захватчиков. Вот. Поэтому это вечная память. Многих ветеранов уже нет, победителей. Поэтому у каждого ветерана дети, внуки, правнуки, которые мы называем наследники победы. И поэтому они как бы приходят на место ушедших людей. У такий спосіб вшанувати фронтовиків сумчани зібралися вже вп'яте. Ті, кого об'єднує спільна пам'ять про перемогу, за традицією, урочистим маршем пройшлися вулицями міста. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Квітами і концертом привітали ветерані студенти Сумського медколеджу. На зустрічі поколінь побувала і наша знімальна група. Тих, хто не з чуток знає ціну миру, зустрічають бурхливими оплесками. Ветеранів запросили до медколеджу, аби почути їхні спогади. Серед учасників війни – Надія Левицька, у 41-му студентка медучилища. На фронт юна дівчина пішла добровольцем. Зізнається, до цього спонукала почута пісня. Зазвучала пісня. Вставай, страна огромная, вставай, посмертный бой, с фашистской силой грозной, с проклятой ордой. Вы знаете, люди, которые стояли, смотрели, они начали, в голос начали плакать, потому что настолько тронула вот эта песня людей. Їхні спогади про війну і досі не загоєна рана. Первый бой, первые дни – это... В полном смысле мясорубка, я вам прям так скажу. С воздуха нашу дивизию бомбили, одновременно налеты были по 30-40 самолетов немецких. Запальна смуглянка та прониклива Катюша. Підняти настрій ветеранам студенти медколеджу намагаються не лише теплим словом, а й піснею. Молодіжний запал передається і ветеранам. Попри вік, вони не в силах втриматися на місці. У свої 97 він не лише танцює, а й ходить на лижах та їздить велосипедом. За плечима льотчика-розвідника, визволителя Севастополя і Керчі Володимира П'янкова понад 300 бойових вильотів. Вы о войне узнать хотите? О том, какой была она? На ветеранов посмотрите, на их медали, ордена, на шрамы их и на увечья.
Говорити віршами Володимир П'янков готовий про медичних робітників. Їхній подвиг вважає безцінним. Згадує, як юні і тендітні медсестри на своїх плечах виносили з поля бою важко поранених. Я кланяюсь вашій професії і хочу, щоб ви переняли опит благородства, милосердя со своїх ровесників тих лет. І ми вдячні їм за те, що ми зараз живемо, за наше майбутнє. Мені дуже подобалось, тим більше форма. Це так воодушевляє, так сказати. І частю бути цього мероприятия дуже цікаво і дуже значимо, я вважаю. Тому що наше покоління, воно має знати о тих событиях. Хотіла би поблагодарити всіх ветеранів за те, що все-таки вони пройшли через це і спасли всіх нас, подарили нам майбутнє, мир і світ. Турбота та увага – головне, з чого потребують ветерани сьогодні, впевнені студенти-медики. Саме тому ці зустрічі для навчального закладу – добра традиція. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Пережили. Під такою назвою у Сумах презентували книгу спогадів про Другу світову війну у рамках проєкту «Передай мені пам'ять». Над створенням видання працювали студенти-журналісти, що кілька тижнів опитували свідків трагедії. Наш четверо. Де картошка гнила на полі у буртах, де хто підіймати. Одежу продавала, всю попродала, не було ніде нічого. От так ми, дітки, жили. Хай воно не вертається, щоб дітки не бачили такого. Пам'ять про трагічні роки 20-го століття живе у серцях багатьох. Але кількість свідків Великої вітчизняної війни щороку зменшується. Саме тому Міжнародний фонд взаєморозуміння та толерантність започаткований на Сумщині проєкт «Передай мені пам'ять». Його ідея – зібрати спогади тих, хто на власні очі бачив війну, аби передати їх наступним поколінням. У нас збочене уявлення про війну дуже часто і про роль тих чи інших організацій. І тому найкраще вивчення історії – це через історію сімей. І в даному проєкті це ще й був місток поколінь, да, коли, скажімо, студенти, яким по 17-18 років, вони говорять з тими бабушками, і бабушки розказують про свої 17-18 років, тобто спілкуються ровесники. Замість іграшок та солодощів – зброя та кропива. Про такі реалії війни сумські студенти дізнавалися в очевидців подій. Руйнування стереотипів шкільних підручників – найперше, про що говорять молоді люди після наполегливої роботи. Те, що ми вчимо у школі, це нам здається чимось таким нудним, неправильним і тим, що не заслуговує нашої уваги. Коли ти читаєш про кількість танків чи ту чи іншу битву – це одне. Коли ти бачиш, як людина, яка це пережила і бачила на власні очі, про це розповідає, коли в неї течуть сльози і вона говорить, що не дай Бог вам таке, дітки, побачити, це зовсім інший рівень сприймання. Мені здається, навіть заради тих миттєвостей, коли ми сиділи напроти і бачили ці емоції, ці переживання людей, здається, заради цього вже варто було б робити проєкт. Після експедиції було змонтовано 18 відеосюжетів і видано книгу «Пережили», яка містить в собі 90 спогадів дітей війни. Партнерами проєкту стали Сумський міський центр дозвілля молоді, кафедра журналістики СумДУ і телекомпанія АТВ. Книга ж, запевняють організатори, не стане крапкою у проєкті. Новий польовий етап збору цінної інформації стартує вже цього літа. Тетяна Юхта, Катерина Бородіна, Володимир Спасьонов, АТВ. На сьогодні в мене все. Свіжі новини ви завжди можете знайти на сайті каналу potrina.tv.sumy.ua. Далі для вас цікава та корисна інформація. Залишайтесь АТВ.